Є такий у нас Яков Гаврилович Коваль, це мій атаман Мироновського району, так як я состою в козачестві. І колись він нам розказував про духовність, про патріотизм, у нас на шевронах це написано. От тепер у мене питання до цього козачества, до тих генералів, які самі собі дають звання і дають медалі, і ордена такі, як у мене голова за обіжки вішають самі собі. Товариші генерали, де ваша духовність, де ваш патріотизм, де ви тут? Я вас тут не бачу. Я розумію, що є у будь-якому батальйоні добровольчому козаки, які приймали присягу, вони тут воюють. Ви де? Іменно ви, генерали наші. Такі доблесні генерали, які розказували нам про, про це все, що ми повинні захищати країну свою від ворогів. От зараз мене це одне інтересує. І ще одне інтересує. Яків Гаврилович Коваль, ви мені колись говорили, що я недостойний бути українцем і недостойний бути козаком. А я вам скажу тепер друге, що я тут, а ви там.